Модний показ у територіальному центрі. У Дніпрі презентували однострої для соціальних працівників. На корпоративний одяг із міського бюджету витратили 4 мільйони гривень. Нова уніформа – це брюки, сорочки, спідниці та жилети. Їх видадуть тим, хто веде прийом громадян, тобто це офісний одяг. Ще пошили куртки, трансформери, футболки, рюкзаки та сумки. Їх видадуть тим, хто ходить до підопічних додому. Більшість тендерних процедур вже завершили. Про це повідомив директор департаменту соцполітики Дніпровської міської ради Едуард Підлубний. Форма потрібна не лише для естетики, а й для ідентифікації. Підопічні соціальних служб, переважно люди похилого віку та хворі, вони часто бояться пускати до себе незнайомих людей. Символи, які прикрашають однострої, дивним чином схожі на символіку партії «Пропозиція». Деякі символи майже повністю співпадають. Утім, у департаменті запевняють, розробляли ескізи задовго до появи політичної сили. Втім, перевірити хронологію подій та довести факт плагіату ми поки що не можемо. Я зрозумів, а чого ви мене хочете спросити? Ну, красиво. Мені кажеться красиво. Це збіг чи випадковість, чи це спеціально? Чому так? Ну так наша група розробила. Тобто тоді ще не було ні партії, ні пропозиції. Ми не бачили, не знали. Ну, інтернет є для всіх. Він видим. Тобто так вийшло. Було утверджено і почало шитися. Я не хочу говорити о партії пропозиція, тому що да, я не член партії поки. Насколько я сейчас могу помнить, один комплект, то, что я вам все назвал, стоит 3800. На все, про все, если брать все управления, территориальные центры, это порядка около, по-моему, около 4 миллионов. Я могу ошибаться, плюс-минус 100-200 тысяч.